Доброго вечора, пані Інно. Дякую за можливість спілкуватися з нами сьогодні. І від свого імені, і від імені наших глядачів, я сподіваюся, розмова буде цікава усім учасникам цього процесу, і нам з вами, і, звичайно, тим, хто подивиться нас потім, пізніше. Інно, мені завжди цікаво, як люди стають волонтерами. Мається на увазі, як оця справа приходить у їхнє життя. І найчастіше те, що я чую, це не почалося, скажімо, там, з періоду військових дій, а це значить, що людина раніше теж щось подібне робила, але в іншому напрямку, і вона навіть не знала, що це волонтерством називається. Звичайно. Як у вашому випадку це відбулося? Точно так же, як і у всіх. Тому що, ну, мабуть, коли ти вмієш сопереживати, да, то ти тоді і відгукуєшся на той чи інший виклик в суспільстві, який виникає. А коли прийшла війна в твою країну, то просто спочатку стало дуже-дуже страшно. А тоді вже стало дуже-дуже страшно не за себе, а за тих хлопців, які стояли біля військоматів. І я розуміла, що це чиїсь діти, і чиїсь мами теж. Їм страшно набагато більше, ніж мені, скажімо так. І сидіти, плакати, співчувати одна в своїх там стінах, да, домашніх, було дуже важко. Тому якось так воно склалося, йшло, і з намету з площі Богдана Хмельницького вже пішло більш таким рухом, скажімо так, волонтерським, а не просто твоєю особистою якоюсь ініціативою. Як відбувся ваш колектив, мається на увазі, це ваші подруги, чи це вас до себе хтось запросив? Як це стало цілою організацією? Ви знаєте, мабуть, самосвідомість наша, як українців, да, як нації, вона може в таких більш спокійних обставинах довго б вистраювалася, вирощувалась. А під час війни воно якось так от, ти просто в один день зрозумів, хто ти є, що ти маєш робити для того, щоб твоя держава залишилася твоєю державою, твоєю країною, і щоб ти залишився українцем. І я думаю, що у багатьох так відбулося. І в наметі, ви знаєте, ми якось всі зовсім не подруги, зовсім не знайомі люди. І якось на протязі 10 днів склався наш колектив, який працює досі. Наші дівчата, це близько 10 дівчат, одні на постійній основі, інші, ну, якщо буду брати ті, хто приєднується до нас під час тих чи інших акцій, то це буде вже трохи більше, під 20 людей, які приєднуються. А ще колись вже з кінця 15-го року почали хлопці приходити, ветерани, то вони приєдналися ті, кому ми допомагали, з ким ми вже, скажімо так, познайомились очі в очі, і вони стали теж поряд з нами, допомагають по цей час розбудовувати наші українські і продвигати ті ідеї, які їм болючі. Як ви налагодили комунікацію із фронтом? Ви туди особисто не їздите? Не їздимо. Волонтери, які везуть, безпосередньо збирають, потім везуть самі передачі на фронт. Як перші ваші організувалися контакти з хлопцями на фронті? Як ви дізналися про їх запит? Чи ви просто везли те, що могли зібрати? Ні, спочатку, ну, в мене, наприклад, у сина в класі тато пішов навесні 14-го року, пішов добровольцем на війну. І я спілкувалася з його дружиною, запитувала, що, де, як. І тоді, коли вже хлопці влітку виїжджали під Горлівку, він приїхав на трошечки додому. Ми те, що він просив, там були палатки, біноклі, ще щось, ну так, багатенько. То це я збирала по своїм друзям. А тоді якось воно, знаєте, я навіть не можу вам сказати, як це відбулося. Я знаю, що я щось купляла, те, що треба. Там, це були такі ковдрочки маленькі, які стоїли там трошечки, але вони дуже спасали хлопцям. Тоді, коли було холодно, я їх накупала, десь вишукувала подешевше, визванювала, вишукувала з друзями, здзванювалась. Я навіть не знаю, як це було. У мене в машині завжди було все літо якісь там
крам військовий, я бачила військових в формі, я могла підійти і спитати, ви звідки і куди. Ну і отак, може, думали, що я якась дивна. Що ви думаєте про те, що каже соціологія? Я маю на увазі, сьогодні соціологи кажуть, що тема війни не є вже домінуючою, тобто вона серед, скажімо, топової п'ятірки, але вона спускається в рейтингу. Більше людей тривожить пандемія, ясна річ, там, скажімо, безробіття, тарифи і таке інше, таке інше. Це засмучує вас? Як ви вважаєте, це є показником, скажімо, там, збайдужілості суспільства? Добре, давайте не будемо це слово вживати, а, скажімо, лояльніше того, що люди не так гостро психоемоційно реагують на події цього змісту в країні. Ну, то, що каже соціологія, воно так і відбувається. Ви знаєте, це я на собі якось так дуже-дуже відчула, коли ми склали палатку, пристояли ми 7 місяців, вважайте, 24/7, і кожного дня у нас були відгрузки, погрузки. Коли ми зібрали палатку, то вийшли, і вийшли просто з палатки, такою палаткою, що, думаю, будемо стояти, сітку плести у людях на очах, і вони будуть розуміти, що війна продовжується. Тобто, коли стояла велика палатка, приходили люди, які були ці. Їх було достатня така кількість, і я вважала, що вся Україна піднялась, і Україні боляче. Дуже багато школи підтримували, вони привозили дитячі листи. Нам ніколи було виходити там, да, на ринок, магазин, там, десь ходити, людей бачити, скажімо так. А от коли я вийшла, мені стало боляче. Це був травень, місяць 2015 року. Вже пішло і дуже добре пішло на спад відчуття війни в країні. Бо люди всі сподівалися, що ось місяць, два, три, півроку, і воно закінчиться. У 21-му сторіччі просто не може війна тривати довго. На те й розраховує ворог, що вести нас в гібридну війну, яка людей призвичає до того, що війна йде. Ну, іде війна. Але я хочу наголосити, що при тому, що соціологи кажуть, що цікавість до війни, скажімо так, призупинилася, я б навіть сказала, коли ми виставляємо пост, що на війні загострення, на війні є втрати, і будуть їхати, допомагати, і відновлювати там чи бліндажі, чи щось. Люди знову гуртуються, да, і допомога на фронт їде. Їде суттєва. Ви дещо випередили моє наступне питання. Я своїми враженнями ділюсь, так? Якщо аналізувати медіапростір в 2014-2015 роках, то тема війни була частіше на устах журналістів і на центральних каналах, які мають високі рейтинги. Сьогодні, як мені здається, цій темі приділяють не надто багато уваги. І, можливо, через те. Я не спонукаю до нагнітання, залякування, чи ескалації, переляку, чи там ще щось. Але мені здається, що сьогодні малувато говорять навіть про фактаж. Так. Що відбувається, де відбувається, з ким відбувається, як відбувається. Які враження ваші з цього приводу? Ті самі. І ви дуже м'яко сказали, що мало, да, говорять про війну. Я б сказала, що навіть на центральних каналах цю тему може бути десь раз в тиждень згадають, або так, знаєте, бігущою строкою. А цього не має бути. Ми маємо виховувати патріотів своєї країни. Да? Ми маємо говорити про те, що от нам сьогодні добре, да? Ми вирішуємо ті питання, але в цей час хлопці, ризикуючи своїм життям, і дівчата стоять на захисті ваших інтересів, в першу чергу. Бо їх інтереси вижить на тій війні і саме там. Тобто про це мають говорити. Мають говорити не в плані яке горе, да? А в плані піднесення, скажімо так, не тільки бойового духу хлопців, бо їм теж десь, скажімо так, ну, не дуже приємно, да, що за них забувають. От в нас на Кіровоградщині, десь за місяць троє хлопців поранених, дуже поранених. Ми дуже про це знаємо? Ні. А вони чиїсь діти? Там одному хлопчику 94-го року народження. Ну, це 20 років, це ж
ну, не той вік, коли він має бути на війні, да, і страждати від того, що в нього кінцівки немає. А це чиясь дитина, це мама, це родина, це майбутнє його. Ну, тобто, ми маємо про це говорити, ми маємо не страдати, ми маємо привносити те, що ми гідні тих воїнів, які захищають нас, те, що ми гідні жити в вільній країні, в своїй державі, те, що ми українці, ми маємо про це говорити. А в нас, на жаль, патріотичний дух геть не виховується. Є така думка, що на сьогодні волонтери вже не потрібні армії в тих об'ємах їх допомога, як це було на початку війни, і це логічно, вже восьмий рік дико говорити, коли говориш, okay. Складно повірити. Восьмий рік війни, ясна річ, що це була розгубленість на початку, але потім акумулювали сили не тільки волонтери, а й держава, як це мало би бути, і сьогодні картина виглядає інакше. Якщо за вашими відчуттями, як це? Тому що є така думка, що сьогодні волонтери не надто потрібні, і що це, умовно кажучи, люди, які не можуть зупинитися, тому що це швидше потрібно їм, ніж армії. Ви знаєте, може, є такі люди, але я от, чому ми досі майже восьмий рік, да, як громадська організація, стоїмо, розвиваємось і робимо якісь справи. Так, на фронті вже набагато все краще, але трапляються випадки, як я казала, десь обгоріли, волонтери швидше відреагують на цю ситуацію, да, привезуть там утеплювачі, плівку, мішки, щоб хлопці швидше відбудувалися, ніж вони поки напишуть рапорти, да, і приїде, ну, бумажка за бумажку буде чіплятися. Тут, да. Тобто волонтер – це ще можливість уникнути бюрократії? Так, швидше отримати необхідне. Так, да. І це в плані війни. Ми раніше, ще 2 роки тому, ми плели сітки, знаєте, дуже-дуже швидко. Ми за тиждень плели по 2 сітки, 5 на 9, відправляли. Зараз такої потреби у хлопців нема. Вона виникає періодично. Ну, за рік у нас... Мабуть, це другий запит, що хлопцям треба сітки будуть, бо трохи міняються позиції, трохи більше треба закриватися хлопцям, бо війна пішла в гібридну, да, нам не можна стріляти, нам вже більше треба ховатися, скажімо так. Тому для їх захисту будемо знаходити можливості, щоб плести далі сітки, щоб передати хлопцям, які цього потребують. Такої нагальної потреби, правда, немає, але... Тобто хлопці... ситуація все-таки на краще змінилася? На краще, так. Да. Бувають якісь такі моменти, коли треба зібратися, згуртуватися і допомогти. Про що сьогодні просять хлопці з фронту? Сітки, зрозуміло, ви сказали. Сітки, так. Да. Сітки, мішки, плівку. Воно так і є. Скоби дуже-дуже треба. Цвяхи, бо це нам кажеться, кіло цвяхів там вони коштують не так і дорого. А коли це треба велику площину оббити, то це достатньо хороші кошти. Той же ж кабель, провод, це дороговартісні такі речі, які ти там бабіну купиш, а це вже буде 6-7 тисяч гривень. А хлопцям це життя дуже врятовує, бо вони ставлять і відеокамери спостереження, і різні такі штуки розумні, які їм бережуть життя і боронять нас з вами. Це в такому плані. А ми більше вже як волонтери допомагаємо ветеранам тут. І настільки навіть вже... Тобто тим, хто повернувся. Так. Бо вона ж ветерани, це ж не як, да, наприклад, для мене в дитинстві був людина похилого віку. Да? Зараз приходить ветеран, він мені в діти годиться, йому там 24, 25, 26, 30 років. Це молоді, достатньо вмотивовані люди,
достатньо цікаві з своїми якимись думками, інтересами, з ідеями дуже великими і цікавими. Ми намагаємось їх втягувати в суспільне життя, щоб вони не були, знаєте, як в резервації, а щоб вони були в колі людей, щоб люди знайомились, що є от ветерані, вони цікаві, що ветерани – це теж зріз суспільства, що вони теж різні, як і ми з вами всі різні. Так, як і лікарі. Є вони зараз на передовій, да, вони в епіцентрі подій. Серед них вони тут теж зріз суспільства. Є герої, є антигерої. Так і серед ветеранів ми вже цього не скриваємо, бо вони різні. Інна, є антигерої серед волонтерів. Я зараз поясню суть свого питання. Ага. На хвилі волонтерства, мені здається, є персонажі, які знімалися у дивіденди, профіт, так би мовити. Загалом, здебільшого, політичний. Так. Я навіть знаю, що є волонтери, які не спілкуються між собою. Вони не в дружніх взаєминах. І там, скажімо, є кілька груп, так, які працюють, але працюють паралельно. Як ви цю ситуацію прокоментуєте? Ви знаєте, в нашому суспільстві, взагалі в суспільстві людей, да, заведено, а якось присутні їм якісь амбіції, якісь там, хтось це любить, да, хтось до цього прагне. Знову-таки, це зріз суспільства, і волонтери теж. Да. Комусь треба соціальний ліфт, сів, поїхав, і вже герой, він забуває те, що було там, з ким він йшов, і як це відбувалося. Кому це не потрібно, да? Кому болить і кому нема про це думати, то я навіть не можу сказати. У кожного своя совість. Це моя відповідь. Якщо воно мені не треба сідати, їхати і щось робити, я можу піти в якийсь там, наприклад, як була і є в громадській раді, як при міськвиконкомі, так і при облдержадміністрації, для того, щоб мати можливість змінювати світ на краще. І не більше, і не менше. Бо це важка робота, якщо ти йдеш робити. Якщо ти йдеш за дивідендами, то, звісно, прийшов, сказав, опа, а я тут такий красивий член громадської ради, десь відкрив ногами двері. До вас із пропозицією приходили, ви не просто один із волонтерів, ви голова організації, однієї і співзасновник іншої. До вас представники політичних сил приходили з пропозицією, що ми вам будемо фінансово допомагати, а ви, будь ласка, окрім свого прапорця, ще й нашу таку поруч ставте. Так, не раз, бо ще коли ми стояли на палаці і теж були вибори восени, чи весною, я вже не пам'ятаю, восени, мабуть. Приходили, пропонували, ми сказали, що ми маємо жовто-блакитний прапор. Все. І ми працюємо на громаду, на суспільство і на Україну. Ми не підтанцюємо жодної партії, але ми маємо кожен свої вподобання. Це нам не заважає працювати, співпрацювати і створювати якісь добрі речі. Ви знаєте, я завжди за те, щоб допомогу приймати від будь-кого, якщо її надають. Ось питання, скажімо, ціни цієї допомоги, якщо від тебе просять натомість якісь там, скажімо, речі, які ти не можеш переступити червоних ліній, то звичайно, що ні. А в цілому, то мені здається… Будь ласка. Да. Будь ласка, да. Ми так, відкриті. Я думаю, принаймні. Саме так ми ведемо свою роботу. Ми не відмовляємося, ми нікого не відштовхуємо від себе. Чим більше буде людей спілкуватися навіть через нас, да, допомагаючи там в тій чи іншій нашій справі, це буде добре, вони краще друг друга узнають, вони менше будуть в протистоянні стояти. Краще буде всім нам. Це моя особиста точка зору. Ви член громадської ради і при міській раді Кропивницького, і при облдержадміністрації? При міській я була в двох созивах, а тепер від нашої організації пішла туди представниця, а в обласній в цьому році. Чи ви маєте, скажімо, отримуєте ви бажане від свого перебування у цьому дорадчому органі? Тобто відбувається реальна комунікація? Так. Це не галочна історія, при якій зібралися раз на рік, а потім там десь по телевізору показали? Ні.
Ні, я би не пішла третій раз, якби я вважала, що це марна трата мого часу. В мене його майже немає, бо ну, в мене є свої якісь плани, і іноді вони дуже якісь сумбурні. Тут сьогодні не було, завтра можуть виникнути. Тому для мене час важливий, і якщо я розумію, що є віддача, та, яка, яку я бажаю бачити, да, для розвитку, не для себе особисто, мені нічого не треба. А для суспільства, для тої роботи, яку я маю зробити, щоб, знаєте, щоб спати спокійно, бо совість – це така річ, яка не просто не дає заснути, да, просто заснути і виспатися, а вона ж тебе буде тоді чайною ложечкою виїдати все життя, тому маємо… Тобто є спільні проєкти, де ви відчули, що вас реально підтримують? Так. Можете приклади навіть назвати? Так, да, ми з… те, що ми, наприклад, в… громадській раді першого созову в міськраді започаткували. Ми в першу чергу взяли бюджетний розпис за декілька років, не тільки там за 14-15, не буду казати за який рік, а і попередні. Ми їх порівняли, на які школи, як виділялись кошти. Ми порівняли і запитали, чому так, чому на одну школу виділялось так-то, а на інше ніяк. Саме йдеться про дітей, в які в АТО? Ні. Ми всі школи брали. Ми всі школи брали і цікавились, як то йшло видача бюджетних коштів на кожну школу на протязі там 10 років по бюджету, да, чи кожного року. Звіряли і, ви знаєте, до нас прислуховувались. Ми казали, ми їздили, об'їжджували школи, дивилися їх стан, де яка школа більше потребує. Тоді сідали, обговорювали. Це я один тільки приклад беру. І такі йшли по школам, йшли зміни по школам. Мені це подобається, якщо я з дітьми своїми в садики двічі ставила окна, да, в школі двічі ставила вікна в різних класах, то після нас якось я вже не чула, що люди здавали на вікна в класі, вони і так мінялися, бо вже... Тобто, виходить, сьогодні ви не тільки волонтери, сьогодні ви, ну, скажімо, такий дорадчий, а місцями і наглядовий такий орган, який дозволяє громадськості володіти інформацією. Перше, а друге, ще й впливати на рішення, так, я правильно так розумію? Да, тобто, да. Ті, хто були активними, волонтери, вони сьогодні дещо перепрофілювали свою діяльність. Я вірно розумію? Да, десь є в цьому сенс, ну, в цих словах, тому що, ви розумієте, війна ж навчила не тільки допомагати, да, а й аналізувати, чому так сталося. І є вже відповідальність. Ти спілкувався з родинами ветеранів. Ти спілкуєшся з родинами тих, хто втратив найдорожчих на цій війні. Ти бачиш дитячі очі. Ти бачив очі мами, яка чекає і знає, і ти знаєш, що зараз відбувається бій, а мама про це не знає. Ти знаєш, і ти її якось намагаєшся. Це дуже такі речі, які тобі не дають зупинитися. Ти вже багато разів казав все. Але наступає утро, і ти розумієш, що ранок прийшов, і ти маєш іти робити, щоб тобі було не соромно навіть десь в місті зустріти людину, подивитися її в очі. Бо ця людина втратила найдорожче, ти маєш допомогти рідним продовжити ту справу, за яку дитина загинула. Ну, і це моя відповідальність особиста, і, як мій чоловік каже, куди ти знову вступила? Чи що ти знову придумала? Я кажу, я? Він каже, да, я ж бачу по твоїх очах хитрих, що я вже маю тобі допомогти? І я кажу, а в мене є ідеї. І слава Богу, що я щаслива людина, я щаслива жінка, в мене дуже гарна родина, яка мене підтримує всі ці 7 років. І якщо мені треба працювати 24/7, якийсь період, да, вони підтримують. Чому є сьогодні, на 8-й рік війни, потреба у волонтерах з вашої точки зору? Чому не справляється з цим держава самотужки? Чи це не є показником того, що держава не справляється? Як ви вважаєте?
Ви знаєте, я б сказала, в мене зараз якийсь третій етап відношення волонтерів і держави, бо я бачу зміни. Я бачу зміни в людях, які приходять на державні посади. Я бачу зміни, в чому я бачу? Що вони намагаються змінити. Вони не намагаються всидіти в своєму креслі, да? Вони намагаються, йдуть на співпрацю, йдуть на розмову, йдуть на, ми з ними йдемо на порозуміння, ну, і ми створюємо дуже цікаві якісь івенти, да? Або програми, які нам дозволять нести добре світле в майбутнє, а саме українське. Можете навести конкретний приклад такої співпраці? Так, да, ми вже другий рік разом з міською владою проводимо у себе на Кропхабі такі заходи, їх навіть не можна називати заходами, як «Відкриває Україну». Може прийти будь-хто, ну, в першу чергу, ну, ми для ветеранів, але запрошуємо завжди всіх, щоб ми разом приходили до якогось общого знаменника, де будуть вчити критично мислити, да, розказувати, як відбуваються події, як вони проходили у нас в історії. Це дуже цікавий такий проєкт, де історія, вона не просто така, знаєте, суха, а завдячуючи Юрію Митрофаненку, він настільки може цікаво поєднати художній фільм. Це такий освітньо-культурний проєкт? Так. Так, да. І це вже ми другий рік його проводимо, і я дуже задоволена результатами, правда. Бо в цьому році з наших... Він спільний з міською владою. Так, так. І завдячуючи, да, що це вже другий рік, в нас десь близько 5 хлопців не побоялися піти на вибори. Там більше, мабуть, щось я так... скромно сказала, на вибори і приймати участь. Ми їм довели, що ви маєте йти і маєте змінювати. Не чекати, а йти. І це була не, ми не заставляли, да? Це їх був свідомий вибір. Я вбачаю, що це, ну, дуже круто. Що скажете про обговорення встановлення прапору в Кропивницькому? Зараз по всій Україні вони будуть встановлені. Там був такий нюанс, коли хотіли саме в конкретному місці на Фортечних Валах його встановити. От, і навіть довелося повторно вносити там правки в рішення обласної ради щодо чіткого визначення цього місця. Як відбувалося це в колі волонтерів? Ви спілкуєтесь з ветеранами? Як це обговорення відбувалося? Які думки були з цього приводу? Ну, в нашому особистому колі, да, ветерана волонтерському, то, ну, ми всі однозначно були за вали. Ну, всі, на, щоб прапор був самий найвищий, це майже найвища точка в місті, щоб прапор був встановлений там. Казали, що не можна, бо це історичне місце, треба буде погодження та інше, але... Як виявилось, не так це Але сама було... ідея встановлення такого прапору, я нагадаю, 5 мільйонів це буде коштувати. Всім сподобалось? Ну, не дуже сподобалось, скажімо так, але ну, якщо вже є постанова, да, як ми кажемо, маємо її поважати. Якщо вона йде вже, ця хвиля, до Дня Незалежності по всій Україні, то, ну, немає смислу і робити якийсь супротив. Маємо зробити так, щоб, а може ми зробимо на території нашого міста це дешевше. Може якось віднайдуться якісь інші... Просто волонтери – це ті люди, які завжди знають, як зробити дешевше. Так, да. Ну і ми приходили з пропозицією, вона до нашої пропозиції прислухалася, я сподіваюся, ну, на... Врешті-решт ми побачимо, скільки, що і як. Я більш ніж впевнена, що це все буде прозоро, і ми будемо розуміти, що навряд чи там хтось зможе нагріти руки. Тобто, зрештою, ця ідея була, ну, плюс-мінус одностайно схвалена. Так, по великому рахунку, не всі ж кошти ми маємо проїдати, так? У нас і так більш соціальний бюджет, який йде на витрати,
А духовним своїм, да, національним, у нас залишається майже там 1% з бюджету, коли ми виховуємо, щось робимо для пропаганди України, українського. А воно має йти постійно. Кожного дня ми маємо нагадувати, ми маємо щось проводити таке, де діти будуть виховуватись з гордістю за свою націю, за те, що вони українці. Вважаєте, цього бракує сьогодні? Дуже бракує, дуже бракує, дуже бракує. І ви знаєте, мене зараз дуже цікавить момент, я якось так зовсім якось... Дивно, що я тільки почала цим цікавитись, наш кадетський ліцей «Сокіл». Хоча в мене дитина ходила туди 2 роки, останні класи. У нас діляться школи на захист батьківщини. Дівчата в одну школу, хлопці в другу. І розказував мені малий, що там в 16-й школі є і те. У нас в «Соколі» нічого нема. Я собі так думаю, а це мене щось так заділо. Хлопці прийшли, наші ветерани там працюють і кажуть, того нема, цього нема. Хочеться дітей більш навчити. А я кажу, ну правда, під час війни наші діти мають бути озброєні навичками медицини, навичками, як розібрати, зібрати той автомат, як з нього стріляти, знати, які є там види озброєння і так далі, тому таке інше. Можна зробити і музей там, це ж інтернат був, там дуже багато приміщень. Багато чого можна зробити, і тим паче оснастити це не так важко. Ми, як волонтерська спільнота, да, ми співпрацюємо і там, можна звернутися листами до частин, да, надати там тренувальну якусь зброю, тренувальні якісь. Ну, тобто це в мене зараз, це питання стоїть в пріоритеті, бо в цю школу ходить більше як 500 хлопців, і будуть ще й дівчата, які є випускниками, да, 10-11 клас, це наше майбутнє. Вони мають знати, що, нагадати їм, що війна, що це страшно, що вони мають знати те, як себе вберегти, і того, хто поряд, все. Чи зустрічаєтеся ви з представниками інших громадських організацій, не тільки в Кропивницькому, тут зрозуміло, а з інших міст України? Ну, да, чи відбуваються такі якісь платформи для спілкування? Звичайно. І яке воно? Про що воно? Ми дуже багато в минулих роках до ковіду їздили на різні семінари, які відбувалися, там знайомились. Дуже добре ми познайомились, коли був в нас такий навчальний семінар від юридичної сотні, де навіть з інших областей приїжджали дівчата, волонтери. Звісно, от, наприклад, от співпраця, да, зараз в Кропхабі проходить виставка краматорського художника. А це зв'язки наші з чергової зустрічі на я навіть не можу спомнити, на якій, де познайомились з паном Володимиром, який нам запропонував, каже, дуже цікаво, дуже, і давайте, дівчата, будемо робити спільне. Тобто це вже спільно львовський, кропивницький проєкт якийсь відбувається. Ні. Кропивницький, Львів і Львів, Кропивницький і Краматорськ. Отак. Зібралися в центрі України. Так. Інна, ви так. Знаєте, я маю відзначити для себе такі мої враження, якщо вони помилкові, поправте, що сьогодні ви більше говорите про духовні якісь речі і, можливо, навіть більше на території мирній, ніж це було в перші роки війни, коли збирали якісь елементарні там їжу, я не знаю, одяг теплий для хлопців. Для мене це сигнал про те, що сьогодні краще має забезпечити наше військо, ніж це було на початку, так. І це дуже круто. Да. А ще хороша річ, що не залишили свою справу, а дещо перепрофілювалися. Я не скажу, що перепрофілювалися. Ми йдемо так, паралельно. Отак, дорожка ж на мене. Маю вам сказати, що CBN може бути вашим інформаційним партнером. Дякую, ми знаємо, ви завжди наш інформаційний партнер. Так. От, і сьогодні за розмову я вам теж дякую. Сподіваюся, що вона приверне увагу до теми війни не з точки зору, як ми вже з вами про це говорили на початку нашої програми, що треба лякати, залякувати. Ні, Боже, збавці, а навпаки, цього просто знати, робити. Яка ситуація є і як можна на неї впливати. Головне як робити, можна робити сюжети такі, щоб люди пишалися. Може, ми старшого віку
яку не зможемо навчити, да? А молодші діти теж дивляться телевізор, да? І сприймають інформацію, навіть якщо вони просто сидять, пишуть якісь там завдання домашні. Ми маємо про це говорити, і маємо говорити з гідністю, з гордістю, щоб відчували причасність до тих подій, які відбуваються в країні, бо це справді важно і справді страшно. Сьогодні війна там десь, а ми ж не знаємо, як ту гібридну війну, да, ворог поверне, а вона може прийти сюди кожного дня. Тобто, будемо сподіватися, що вона закінчиться якнайшвидше. Дай Боже. Дякую за розмову. Да. Дякую вам.